Бажаю здоров'я, дорогі українці, українки. Перше, хочу подякувати усім, хто допомагає нашим людям, нашим містам подолати наслідки російських ударів. Одеса і область, Миколаїв, Запоріжжя, Житомирщина, Харків, прикордонні області, Донеччина. Я дякую усім рятувальникам, лікарям, медичним сестричкам, волонтерам, поліцейським, місцевій владі. Дякую усім, хто працює заради людей та України. Постраждалим від російських ударів надається необхідна допомога. Знову і знову дякую працівникам наших портів, загалом транспортної інфраструктури, хто робить все, щоб зберегти український експортний потенціал, наші виходи в глобальну економіку. Тільки за 4 дні цього тижня, з понеділка, російські терористи вже застосували проти нашої держави і значною мірою саме проти Одеси та Одещини, Миколаєва, інших наших південних міст і громад застосували майже 70 ракет різних типів, майже 90 шахедів. Звичайно, нашим воїнам вдалося збити частину ворожих ракет і дронів. Я дякую за це кожному нашому захиснику неба. Але, на жаль, потужностей української ППО поки не вистачає, щоб дати захист усьому українському небу. Ми максимально активно працюємо з партнерами заради додаткових комплексів ППО, які можуть дати спокій та безпеку і нашій Одесі, та усім іншим містам, громадам нашої країни. Хочу сьогодні подякувати кільком державам, які посилили санкції проти російських суб'єктів, різних суб'єктів, які так чи інакше допомагають Росії вести цю людиноненависницьку агресію. Я дякую Сполученим Штатам, Канаді, Європейському Союзу. Сотні нових санкційних цілей успішно реалізовані. Росія та кожен в цьому світі, хто наважується допомагати терористам, повинні відчувати постійно зростаючий санкційний тиск. Чи то фізичні особи, чи то компанії, чи то країни. Сьогодні є і важливі рішення Національного банку України щодо фінансової установи, яка працює в нашій країні та яка належить російським олігархам. Вони під санкціями в різних юрисдикціях. Були застосовані санкції РНБО, і тепер буде правильним, щоб Кабінет міністрів України невідкладно розглянув відповідні пропозиції Нацбанку України та підтримав їх щодо цієї фінансової установи в інтересах вкладників, заради фінансової стабільності та елементарної справедливості. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Шмигалем щодо іншого питання, яке варто розглядати, зокрема, через призму справедливості. Бюджетні видатки. У час такої війни максимум державної уваги, а отже і державних ресурсів, має йти на оборону. Очевидна річ. А кожен проєкт, який може бути реалізований за рахунок позабюджетних ресурсів, має бути реалізований за рахунок саме позабюджетних ресурсів. І це стосується різних сфер. І, зокрема, галузі культури. Музеї, культурні центри, символи, серіали – все це важливо. Але зараз інші пріоритети. Знаходьте позабюджетні кошти. Не держава. Отже, я запропонував главі уряду 2 кроки. Перший – знайти позабюджетні кошти на проекти, які вам зараз дійсно потрібні. У світі є люди, які можуть допомогти. А друге, попросив прем'єр-міністра розглянути заміну міністра культури та інформаційної політики України. Окремо я хочу звернутися до всіх представників місцевої влади в нашій країні. Люди мають відчувати, що ресурси бюджетів використовуються справедливо і правильно. Кожен розуміє, про що йдеться. Бруківка, прикрашання міст, фонтани почекають. Спочатку перемога. І ще одне. Продовжуємо працювати, щоб мобілізувати світ для захисту продовольчої безпеки і нормального життя. Сьогодні вперше в історії відносин між нашими державами говорив з прем'єр-міністром Ефіопії, зокрема про спробу Росії зруйнувати наш зерновий експорт. Зараз в Ефіопії близько 20 мільйонів людей на межі голоду. Одна із найкритичніших ситуацій у світі. Торік український експорт врятував життя щонайменше мільйона громадян Ефіопії. Саме стільки продовольства вдалося направити в цю країну. Майже 300 тисяч тонн. І якби
не російська агресія, то вдалося би врятувати значно більше життів, дати значно більше безпеки. Впевнений, що цього року можемо це зробити. Всі разом, весь світ. Ніхто в світі не зацікавлений в тому, щоб Росії вдалося зруйнувати глобальний продовольчий ринок. І, до речі, ми вже почали готуватись до запланованого на завтра засідання Радбезу ООН. Саме щодо цього питання – продовольчої безпеки. Вдячний усім в світі, хто допомагає. Слава нашим воїнам, слава кожному і кожній, хто б'ється заради свободи і життя людей. Слава Україні!